Уперше за багато років напередодні свята у Миколаєві навели лад у парку Перемоги. Тож після послаблення карантину миколаївці матимуть змогу прогулятись його територією та оцінити зміни. Уже кілька років поспіль парк Перемоги, раніше одне з найулюбленіших місць відпочинку містян, перебував у непривабливому стані. Але ситуація почала змінюватись на краще. На сьогоднішній день парк виглядає так, як має виглядати парк. Безперечно, відновити весь благоустрій, відновити дорожні покриття – це справа не одного мільйону гривень і навіть не одного десятка мільйона гривень, враховуючи те, що 30 років нівичилось все це діло. Територію колись занедбаного куточка відпочинку поступово почали доводити до ладу за ініціативи Департаменту житлово-комунального господарства. У парку Перемоги від початку квітня тривали роботи із санітарного очищення території. Парк Победа – это у нас территория более 39 гектаров земли, который был основан в 1946 году к 2-летию освобождения города Николаева. На замовлення Департаменту житлово-комунального господарства підрядна організація КП «Миколаївські парки» виконала спектр робіт з озеленення територій та утримання зелених насаджень парку Перемоги, зокрема обрізку дерев та вирубування старих кущів. Ми маємо утримувати в належному виді те, що маємо, те, що там, де люди люблять відпочивати і фактично забули про це місце, досить гарне, напротязі минулих років. Сьогодні там все почистили, ще маємо викручувати ті залишки пеньків, які створюють такий не досить гарний вигляд. Вартість робіт, на які укладено договір з підрядником, складає понад 3 мільйони гривень. До кінця 2020 року КП «Миколаївські парки» утримуватимуть цю територію. Були проведені наступні роботи, як уборка і знос аварійних деревів, старих деревів, уборка порослі і підмітання, уборка всіх дорожок і тротуарів, освобождення їх від землі. Приємно та комфортно відпочивати миколаївці зможуть у парку Перемоги одразу після закінчення карантину. А зберегти зроблене комунальниками під силу кожному з нас. Горожани вийдуть із карантину в красивий, улучшений город Карабінов. Оставайтесь дома, а ми все зробимо для того, щоб город був у нас красивий, зелений і цвітущий. Парк Перемоги – одна з визначних пам'яток Миколаєва, найбільший у нашому місті. У верхній частині засаджений переважно акаціями, в прибережній зоні, що відноситься до пляжу Стрілка, маслинами вузьколистими. Розташований уздовж проспекту Героїв України на правому березі річки Інгул у мікрорайоні Соляні. Олександра Супрун, Олег Хусаїнов для МСН.